Понад 400 найкращих урологів країни зібралися у Дніпропетровську. Конференція такого масштабу у нашому місті вперше. Крім українських фахівців, приїхали і професори з Ізраїлю та Німеччини. Завдання – поділитися не тільки науковими дослідженнями, але й практичним досвідом. Конференція триватиме 2 дні. Тут з доповідями виступлять більше 100 спікерів. Після всі учасники вирушать до лікарні Мечникова, де провідні фахівці області влаштують майстер-класи. Опит, який ми отримали вместе з кров'ю, вместе з війною, і лічення травми, от іменно травми мочеточників, травми почек, це те лучші результати, які сьогодні у нас є. Наші доктори, урологи можуть показати на личному прикладі, як треба лічити бойову травму, мінно-взривну травму.